секунд. Знаю. 4, 3, 2. Одна. Він іде. Ларі, повертайся до кола, хочеш, інакше ти з нами не граєш. Все буде добре? Кажете, їй стало зле на горищі? Ніколи не бачили її такою наляканою. Признайтеся, ви граєте у гру? У гру? Яку? Опівнічна людина. Ця гра не для малих дітей. І не для підлітків. Опівнічна людина не знає жалю. Якщо свічка згасне, її потрібно запалити знову за 10 секунд. Якщо не запалиш, оточи себе соляним колом для захисту. Якщо порушиш хоч одне правило, опівнічна людина втілить найгірші твої жахіття. Опівнічна людина не любить програвати. То він мухлює? Я ж у колі. І в нього це чудово виходить. Це колір твоєї крові! Це ж просто гра, правда? Просто гра, так?